Welcome, Ronaldo Ferrarone. Ми маємо одні інтереси, ми маємо одну свободу. Ми маємо свої переконання, за які хочемо боротися. Що кожен з вас розуміє, що сьогодні від зусиль кожного військовослужбовця, будь то сержант, солдат чи офіцер, залежить майбутнє. Ми знаємо, що воно не вирішується в кабінетах, ми знаємо, що воно вирішується на конкретному полі. Я, Куніцьк Олег Анатолійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників, присягаю ніколи не зрадити українському народу. Властиво також хочу додати, що я за першою військовою освітою командир самоходної артилерійської установки 25-27, гіацинт, піон, як їх зараз називають. Присяг було багато, присяг було як депутат міської ради, як державний службовець, як депутат Верховної Ради. А це друга присяга, яка є як військового. Урочисто присягаю українському народу захищати його цілісність, його спокій, його добробут. В цивільному житті я працював на телебаченні Жашківському телерадіокомпанії «Жасмін», всім передаю вітання. Робота цікава, інтересна, але в один прекрасний момент, як почали вже бомбити Маріуполь, я по телевізору побачив ці новини і для себе вирішив, що піду в військкомат і запишуся сюди в лави Збройних сил України. І що я і зробив? Я вважаю це моїм обов'язком, я двохметровий дядько, і з камерою я ще встигну походити, а хочу щось зробити для держави своєї користі. Мама, я тебе люблю, привіт. Давай, бабуля, тебе теж кохає дуже. Привіт всім, Галин, привіт. Що, сам з міста Горловки, з Донецької області. Йду воювати за свій город, за свою страну. Слава Україні. Героям слава.